Ефірному годиннику 16-та. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Комунальники пробили газову трубу на Пастера-2, через що без опалення залишились кілька будинків. Поруч знаходиться ще й інфекційна лікарня. Що трапилось? Дивіться у наступному сюжеті. Ці кадри зафільмували містяни близько першої години дня. Фонтан із газу б'є безперервно на Пастера-2. На місці з десяток рятувальників від ДСНС та газової служби. А усе через необачність. Ну, пробили, ребята, протягували кабель, пробили газову трубу, зацепили, нічого. З приводу обмеження руху транспорту, дійсно, для легкових автівок тут заборонений рух транспорту. Проте ось 28-й трамвай, маршрут якого пролягає цією вулицею, пускають. Забирають стрічку, забирають обмежувальні знаки і пропускають трамвай, тобто його рух абсолютно не обмежений. Скільки будинків залишились без опалення через аварію, невідомо, як і те, коли поломку владнають. Як повідомили у мерії, котельню інфекційної мають запустити найближчим часом. Одеські мерії сьогодні шукали вибухівку. Інформація про мінування надійшла до поліції вранці. На Думську площу приїхали вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група. Задля безпеки з будівлі евакуювали 187 осіб, але жодних вибухових речовин чи пристроїв у міськраді не виявили. Тож співробітники мерії повернулися до роботи. Поліцейські викрили на хабарі посадовицю комунального підприємства Одеської міськради. За даними правоохоронців, жінка вимагала $1200 США за прискорення розгляду заяви на приватизацію житла. Затримали її під час отримання другої частини від визначеної суми. Наразі поліцейські готують чиновниці підозру. Жінці загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Одещина залишається на третьому місці в країні зі смертності від ускладнень COVID-19. 52 людини померли за минулу добу. Нових випадків коронавірусу зафіксували 916. З початку пандемії в Одеській області захворіло понад 222 тисячі осіб, а загалом в Україні 3 мільйони 302 тисячі осіб. Патрульні поліцейські приєдналися до акції донації крові. Цього разу до станції переливання крові у дитячій обласній лікарні, що на академіка Воробйова, прийшли близько 30 правоохоронців-донорів. Деталі дивіться далі. Марина працює у патрульній поліції. Разом з колегами вже вдруге прийшла на станцію переливання крові у дитячій обласній лікарні. Колись дуже давно мені робили переливання. І я завжди думала, що я колись стану донором, і все ніяк-ніяк. І на роботі от у патрульній поліції запропонували добровільно, і я почала здавати кров. Враховуючи специфіку роботи, патрульні добре знають, наскільки важливі запаси донорської крові у лікарнях. Патрульні поліцейські регулярно приходять до цього закладу. Це неодноразова акція. Ми постійно співпрацюємо з керівництвом цього медичного закладу та ділимося кров'ю. Завідувачка відділення переливу крові розповіла, що подібну акцію проводять 2-3 рази на рік. На щастя, до дитячої обласної лікарні приходять багато добровольців, що здають кров. І цих запасів вистачає на цілий рік. Це дуже важливо. По-перше, це добровільно. Тобто людина прийшла, здала кров і комусь спасла життя. Як правило, одна така донація спасає 3 життя. Так. Ну і це дуже корисно для здоров'я людини, тому це дуже добре. Ми теж вирішили прийняти участь у донації разом із патрульними поліцейськими та здати кров для діточок. Процедура здавання крові триває близько 10 хвилин. Одночасно у лікарні можуть обслуговувати до 7 донорів. Перед цим вимірюють тиск, консультують, анкетують, а у буфеті дають печиво із чаєм. Євгенія Панченко, Денис Ларко, 7 канал.
30% інфікованих людей на ВІЛ навіть не підозрюють про свій статус. У майже 4000 пацієнтів в Одеській області виявили вірус імунодефіциту саме цього року. Але загальна кількість значно більша. З 22 листопада стартує Європейський тиждень тестування на ВІЛ в Одесі, який направлений на акцентування важливості проблеми виявлення цієї хвороби, а також знання кожного громадянина свого статусу. Саме рання діагностика може зберегти життя, адже близько 10 років людина навіть може не підозрювати про те, що вона інфікована. Тим самим вона наражає на небезпеку інших. З понедільника кожен день буде стояти палатка, там, де буде сидіти представитель городского центра СПИДа, тестировать на ВИЧ, гепатит Б, гепатит С и сифилис. И в течение 15 минут можно узнать наличие антител к этим инфекциям. Будет дежурить социальный работник, который будет консультировать по этим всем вопросам. Когда мы говорим о ВИЧ-инфекции и о как бы терминальной стадии этого заболевания СПИД, то вот здесь очень яркий пример, насколько необходимо это заболевание выявить на ранних стадиях. Тогда, когда еще нету никакой клинической картины. Именно в этом случае успех лечения, ну, можно сказать, будет практически стопроцентный. Это люди, которые будут продолжать жить своей полноценной жизнью, они абсолютно никак не поменяют свой социальный статус, они будут продолжать работать, они будут воспитывать своих детей и жить полноценной фактически жизнью. Нагадаю, пройти тестування можна у кожній лікарні Одеси абсолютно безкоштовно протягом тижня з 22 по 28 листопада, з 9 до 13. Також кожен може відвідати Центр профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД, зробити тест та отримати консультацію від спеціалістів. Як покращити життя родин з великою кількістю дітей, обговорювали на форумі «Багатодітна сім'я України», який відкрили сьогодні в Одеській облдержадміністрації. Цей захід проводять вже втретє. Серед головних питань – не вистачає матеріального забезпечення для виховання дітей. Відеозв'язком до форуму долучилися голови усіх територіальних громад Одещини. Пакунок малюка, да, вот доплата по поводу третьего и более ребенка, чтобы все-таки семьи многодетные были, получили какие-то дополнительные льготы, дополнительную помощь в воспитании этих детей. Это тоже наш форум в резолютивной части выдвигал. На учете состоят 25 тысяч таких семей, и поэтому любой чиновник любого уровня, от ОТГ до областного уровня, конечно же, это первостепенная обязанность максимально обеспечить те гарантированные государством социальные выплаты и гарантии. Моржа та зуби кашалоту намагалися відправити з села Одеської області до Німеччини та Франції. Під час оформлення двох міжнародних поштових відправлень співробітники Київської митниці виявили також статуетки з бивнів. Вантаж відправники задекларували як сувеніри та меблеву фурнітуру. Нагадаю, що торгівля зразками цих тварин заборонена, бо вони перебувають під загрозою зникнення. Наразі на правопорушників склали адмінпротоколи. Зафарбуй рекламу наркотиків. Понад 30 одеситів вийшли на акцію на проспекті Академіка Глушка. Люди озброїлися балончиками з фарбою та замалювали рекламу наркотиків на житлових будинках. Серед учасників – волонтери, поліцейські, діти та ті, кому вдалося побороти наркозалежність. Подібні акції в Україні проводять з 2017 року. Мы не ожидаем, что все закладчики и люди, которые торгуют наркотиками, исчезнут и пропадут. Но цель этой акции – хотя бы одного человека уберечь. Вот если это будет хотя бы один, это бесценно, я думаю. Ну, поки це вся інформація. Більше новин дивіться в наступному випуску. 18-й годині рівно.